Смачну та соковиту лохину, ягоду преміум якості вирощують на теренах рідного Закарпаття. Підприємство «Блубері» – успішний бізнес, що працює не лише на внутрішній ринок, але й постачає власну українську продукцію у Європу. Наразі ми маємо 130 гектарів сертифікованої лохини, локація Закарпаття, чудовий край. Компанія «Блубері» – одна з перших постачальників цієї чудової ягоди, буде на український ринок і на експорт. За результатами 2023 року компанія «Блубері» увійшла в топ-5 компаній по експорту від України. Тут вирощують ягоди сортів «Дюк», «Ліберті», «Ласт», «Кол», «Аврора», «Х'юрон» та «Блукроп». Кожен має можливість обрати лохину на свій смак та насолодитися її палітрою гастрономічних властивостей. «Ліберті» – це такий середньолітній сорт, але потихеньку привикаєш до всіх сортів. На початку подобається один, бо він ранній, потім подобається другий і так далі. Плантація простягається на 140 гектар. Робота над зрошуванням якісної та смачної ягоди – титанічна робота, що триває протягом всього року. Цього сезону початок дозрівання та збору припадає на 10 червня, прогнозують у компанії. Догляд за плантацією і до збору, і після збору, від насаджень, від початку посадки, кущі до плодоношення мають прорости в нашому ґрунті роки 2 або навіть і 3, коли вони вступають у нормальне плодоношення. Наприклад, цього року ми розраховуємо, що почнемо збір десь 10 червня, плюс-мінус, тому що цвітіння почалося 10 квітня. Тобто ми орієнтуємося на ті 2 місяці. Ягоду одного сорту ми збираємо протягом 3 тижнів, поки це вся китиця посиніє. Підприємство отримало сертифікат міжнародного стандарту Global GAP, який підтверджує кожного року, а також сертифікати GRESP, SEDEX, UKRSEPRO та стандарт FSSC. 22 тисячі. Ця робота потребує значних зусиль та інвестицій, адже програма загалом передбачає майже 300 точок контролю. Лохина – одна з найкорисніших та найпопулярніших ягід на сьогодні. Проте вона потребує чималого догляду. На підприємстві дбають про кожен кущ. На полі налічується близько 400 тисяч. Стандарт безпеки продукції відстежує всі ланки технологічного ланцюжка. Весною у нас головне, це, щоб не було весняних заморозків, тому що вони нам можуть дуже сильно нашкодити. Люди, у нас працює близько 40 чоловік, які займаються пополкою буйнів під кущами. Ми оприскуємо вітамінами кущі, щоб ягода наливалася і була в красивому вигляді, доїжджала до нашого кінцевого споживача. Посадка 2015 року кущі, сорт називається «Дюк». Ми його садили трьохвічним, в таких маленьких гошечках були саджанці, і це з того часу вони вже стали близько 2 метрів висотою. Може бути максимально там до 8-10 кілограм, може бути. Ну це при дуже гарному догляду, щоб було забезпечити його потрібно. Головною цінністю в компанії «Блубері» вважають професійну команду. Тому підприємство радо прийме у свою команду близько 800 сезонних працівників для збору лохини. Оплата праці здійснюється за результатом зібраних кілограм. На території створені належні умови для безпечної та комфортної роботи. Потреба в нас є десь 800 до 1000. Це сезонні працівники, яких ми набираємо щорічно для збору ягід. Наша компанія збільшується і так само потреба у працівниках збільшується. Під час прийому на роботу всі працівники в нас проходять інструктажі з охорони праці, ознайомлення з підприємством, особиста гігієна, проходять медичний огляд обов'язково. Це обов'язкові умови, які потрібні для того, щоб звернутися в головний офіс. Це наша адреса Латорична, 20, село Великі Лучки. Лохина, що вирощена на території компанії «Блубері», здивує вас своїм унікальним смаком та надасть стравам яскраву смакову палітру. Ягода лохина дарує енергію життя. Насолоджуйтесь, куштуйте.